Сьогодні я дарую друге життя цьому комп'ютеру, який здатен виконати не просто офісні завдання, але можна трохи пограти. Взагалі, первісно, важко було назвати це комп'ютером. Мені віддали на утилізацію корпус, материнську плату з i3 2100, без оперативки, без блоку живлення, без відеокарти. Але ж правда, це фігня, коли все під рукою. Перше, це була вигідна оферта в грудні на закупку оперативної пам'яті. Не міг пропустити. Купив і протестував її на MMTest 86. Також у мене ще раніше були закуплені бюджетні відеокарти, одну з яких GT 440. Ти вже бачив в огляді HP 8000 Elite, а сьогодні буде використана Radeon 5770, і це повне розчарування. Відео почнеться уже коли комп'ютер більш-менш комплектний, так як я вже тривалий час ним користуюсь і тестую. Треба було зрозуміти, в якому напрямку досконалювати комп'ютер. І що точно додав, так це адаптер на двійник вентилятора. І додав ще один вентилятор на вдув свіжого повітря з передньої частини корпусу, а другий вентилятор замонтував на видув повітря. Тепер треба буде розібратися, що за материнська плата досталася. Материнська плата Asus P8H61M LX2 є одним із найтиповіших представників бюджетного сегмента плат, які масово випускались у 11-13 роках. Вона була орієнтована насамперед на домашніх користувачів, офісні комп'ютери та недорогі мультимедійні системи. Також є обновлена версія цієї материнки під назвою Rev 2.0. Плата виконана у форм-факторі Micro ATX, що дозволяє встановлювати її практично у будь-який компактний або стандартний корпус. Материнка, хоча й належить до початкового класу, однак забезпечує всі необхідні функції для стабільної роботи комп'ютера. Він підтримує процесори Intel із сокетом LGA 1155, включаючи серії Core i3, Core i5, Core i7, Xeon, Pentium та Celeron. Список процесорів виведений на екран. І відразу скажу, що рекомендую тільки i7 процесори, які зазначені на зелено, та, можливо, i5, які зазначено на жовто. Xeon виділено окремо, так як офіційна є підтримка E3 1230, а 40 і 70 версії були взяті із тестів із сайту User Benchmark. Все, що нижче і третього, це сміття, яке не заслуговує уваги. Я це продемонструю в тестах. І при кожній зміні процесора треба підтверджувати кнопкою F1. Оперативна пам'ять представлена двома слотами DDR3 DIMM із підтримкою двохканального режиму роботи. Максимальний обсяг оперативної пам'яті згідно офіційної специфікації становить 8 ГБ DDR3, але в реальності вона підтримує 16 ГБ DDR3, що уже є рекомендованою і комфортною кількістю пам'яті для 2016 року. Для офісної роботи, навчання, веб-браузингу або використання Windows 10-11 цього обсягу вже достатньо. Підтримуються модулі пам'яті із частотою 1066 та 1333 МГц, що відповідало стандартам свого часу. Зверну увагу, що ця частота тримається на другому поколінні Intel, а от на третьому материнка сама установила частоту в 1600 МГц. Для встановлення відеокарти передбачений один повнорозмірний слот PCI Express 2 X16, що дозволяє встановити як старі моделі Nvidia GeForce, так і AMD Radeon. Для додаткових карт розширень доступні два слоти PCI Express 2 X1 та один класичний PCI, який на момент продукції ще широко використовувався для звукових карт, TV-тюнерів або професійних контролерів. Наявність звичайного PCI сьогодні можна навіть вважати перевагою для користувачів, які працюють із старим спеціалізованим обладнанням. Материнська плата підтримує інтегровану графіку процесора Intel. На задній панелі знаходяться відеовиходи VGA та DVI-D, що дозволяють підключати як старі, так і сучасні монітори, але без необхідності встановлення дискретної відеокарти. Максимальна підтримувана роздільна здатність досягає 2048 на 1536 пікселів через аналоговий інтерфейс VGA, що навіть сьогодні є цілком достатнім для більшості офісних сценаріїв використання, але спробуй знайти такий монітор. Для дисків маємо 4 порти SATA 2. На момент виходу плати це було стандартним рішенням, однак сьогодні відсутність SATA 3 можна назвати одним із головних недоліків. Сучасні SSD працюватимуть без проблем, але їхня максимальна швидкість буде обмежена приблизно 260-280 Мбіт на секунду, замість потенційних 500-550 Мбіт на секунду. Водночас, навіть у такому режимі встановлення SSD значно прискорює роботу операційної системи. системи, порівняно із звичайним жорстким диском. Мережеві можливості реалізовані через гігабітний контролер Realtek RTL81
6111E, який забезпечує швидкість передачі даних до 1000 Мбіт на секунду. Це стандартне перевірене рішення, яке відоме стабільною роботою та широкою підтримкою драйверів у всіх сучасних операційних системах. За звук відповідає 8-канальний HD Audio кодек PIA, який підтримує відтворення багатоканального аудіо. Для більшості користувачів його можливостей достатньо для перегляду відео, прослуховування музики та онлайн-конференцій. Хоча якість звучання поступається сучасним преміальним аудіокодекам. Для бюджетної системи вона є цілком прийнятною. На задній панелі розташовано 6 портів USB 2, мережевий роз'єм RJ45, аудіороз'єми, відеовиходи, VGA, DVI, а також традиційні порти PCI на 2 для клавіатури та миші, які вже взагалі не актуальні. Відсутність USB 3.0 можна вважати недоліком за сучасними мірками, однак у період випуску цієї моделі це було цілком звичайним явищем. З точки зору якості виготовлення, плата демонструє типовий для Asus рівень. Незважаючи на використання недорогого чіпсета, елементна база виконана досить якісно. Навіть сьогодні багато екземплярів продовжують працювати без заміни конденсаторів або інших компонентів, що свідчить про рівень надійності. Але будьмо чесними, материнську плату з процесором i3 не використовували на всі 100%. Одним із конструктивних недоліків є повна відсутність радіаторів на вузлі живлення процесора VRM. Виробник вирішив не встановлювати навіть невеликий алюмінієвий радіатор. Посилання на всі файли та матеріали для цього комп'ютера я залишу в телеграм-каналі. Не забудь підписатись, подобати відео та залишити коментар. І продовжуємо. Блок живлення Modicom FIL 500 Вт. Належить до бюджетної серії джерел живлення, яка свого часу користувалася великою популярністю завдяки низькій вартості та широкій доступності на ринку. Його часто можна було зустріти в готових комп'ютерних збірках, офісних ПК або домашніх системах початкового рівня. Незважаючи на заявлені 470 Вт, потішені незалежні огляди та багаторічний досвід користувачів показують, що блок живлення не завжди здатен тривалий час працювати на цьому навантаженні без погіршення параметрів напруги. При високому навантаженні можуть збільшуватися пульсації та просідання напруги, що негативно впливає на стабільність комп'ютера. Конструкція Modicom FIL також демонструє, що виробник максимально економив на компонентній базі. Усередині використовуються бюджетні конденсатори, спрощена система групової стабілізації та відносно компактні радіатори. Однією із сильних сторін Asus традиційно є BIOS. У даній моделі використовується графічний UEFI BIOS, який значно спрощує налаштування системи навіть для недосвідчених користувачів. Крім цього, реалізовано декілька фірмових технологій Asus, серед яких Crash Free BIOS, що дозволяє відновити BIOS після невдалого оновлення, Fan Expert для автоматичного керування швидкістю вентиляторів, Anti-Surge Protect для захисту від перепадів напруги, Network Eye Control для оптимізації мережевого трафіку. Ці функції позитивно впливають на стабільність роботи комп'ютера та збільшують термін служби комплектуючих. Після першого встановлення Windows я відразу пішов на сайт і завантажив останній BIOS 06.05 з 2013 року. В Asus обновлення BIOS відбувається за допомогою вбудованої функції Asus EZ Flash 2 Utility. З версії BIOS 05.01 користувач отримує можливості встановлення процесорів третього покоління, які забезпечують вищу продуктивність та менше енергоспоживання порівняно з Sandy Bridge. Це робить Asus P8H61M доволі гнучкою платформою для модернізації. Бенчмарки CPU-Z, Blender Bench, Cinebench, AIDA 64 GPU, AIDA Memory, Crystal Disk Mark проводились для порівняння, як веде себе материнка на процесорах i3 2100, i5 2400, i5 3470 та i7 3770. Перші три процесора були у мене, а топовий я шукав довго, по гарній ціні і майже купив i7 3770S, так як він мав занижений теплопакет в 65 Вт, і для цієї материнки він пасував би ідеально. Всі тести показують зростання продуктивності до i7, приріст від 2.39 раз до 2.73 раз, а при рендері у V-Ray різниця між кожним процесором складає біля 40 хвилин. І в кінці i7 3770 показує хороший результат у 1 годину 27 хвилин. Подібний дизайн-проект можна переглянути в Asa Architectka. Відеокарта. Тут все важко. Давай для початку покажу сайт User Benchmark. І люди вибрали і протестували на порядок кращі
варіанти. Тому мій варіант в лиці MSI R5770 Hub це не найкращий вибір, це дуже бюджетний вибір. Я віддав за неї біля 400 гривень, і за таку ціну ще можна її розглядати. Так, це дуже стара відеокарта 2010 року. Всі технічні параметри ти побачиш з GPU-Z. Чуточку позитиву. Підтримує DirectX 11, Shader Model 5 та OpenGL 3.2. MSI одразу встановили заводський розгін. Частота графічного процесора збільшена до 875 МГц замість референсних 850 МГц, а пам'ять DDR5 працює на ефективній частоті 4800 МГц. І замість стандартної системи живлення виробник встановив 7+1 фазну підсистему VRM, тоді як референсна відеокарта HD 5770 мала лише 4 фази живлення на GPU. І до відеокарти підключається додаткове живлення 6-пін кабель. Так, це все потужне, треба було охолодити. До охолодження представлено 2 вентиляторами та має 3 теплові трубки, що істотно відрізняється від компактного турбінного кулера Radeon HD 5770. Завдяки більшій площі радіатора та ефективнішому розподілу тепла, температура приємна оку не піднімається вище 70 градусів. Набір відеовиходів стандартний для свого часу. Відеокарта оснащена DVI-I, HDMI та DisplayPort. Ну і тут переходимо до великого недоліку. Якщо оцінювати фізичну продуктивність сьогодні, вона на бумазі непогана, а от софтверна частина просто лежить нижче рівня остатків динозаврів. Останні офіційні драйвера зі сторінки AMD 16.2.1 бета з 2016 року. Частина користувачів Reddit зазначає, що карта ще придатна для запуску старих ігор або використання як тестовий адаптер. Однак для сучасного геймінгу її можливостей вже недостатньо. Перший раз, коли я включив Mafia 2, я подумав, що чіп уже відійшов до предків, але звернув увагу, що артефакти були від центра до країв. Почав дивитися інші огляди, тести, і це нормально. Це стандартна проблема саме софтверної частини, того, що вона просто не оптимізована. Відеокарта оснащена 1 ГБ пам'яті DDR5 із 128-бітною шиною, яка сьогодні є критично малим, навіть для невимогливої частини ігор. Іншим обмеженням є 128-бітна шина пам'яті, що зменшує продуктивність при використанні високих роздільних здатностей або зглажування. Тому тест відеокарти проводив на мінімальних налаштуваннях і в роздільній здатності 1366 на 768 пікселів. Mafia 2 на i3 та i5 має одинаковий FPS біля 50 кадрів і навантаження рівномірне на процесор. А от i7 має той самий результат FPS 50, але процесор навантажений максимум на 20-30%, що означає, в фоні можна включити браузер або музику, а все впирається рівно у відеокарту. Пам'ять повністю заповнена в 992 МБ. Відеокарта працює практично на всі 100%. І так, я знаю, що можна в MSI Afterburner підвищити продуктивність до 15%, але я хочу бачити робочу відеокарту, яка ще буде працювати, а не спалену через півроку і викинуту у сміття. Це не новий чіп, який можна розігнати, це уживаний чіп, який уже точно має деградацію за стільки років життя. Моя порада: якщо працює на своїх заявлених частотах 875 МГц, хай працює. З GTA 5 все дуже цікаво. Видно, що процесори і відеокарта не повністю завантажені, і все впирається в 1 ГБ відеопам'яті. І обов'язково версія гри має бути на DirectX 11, тому що на 12-й версії гра не запуститься, так як відеокарта не підтримує 12-ту версію і покаже ось таку помилку. В моєму варіанті гра залочена на 30 FPS. Якщо змінити розширення на Full HD 1920 на 1080, то FPS впаде до значень 20-25. Грати можна на 30 FPS. Якщо зменшити розширення, то можна грати і на 50 FPS при 720p розширенні. На просторах YouTube є багато тестів цієї відеокарти. І скажу вам, що вона не варта того, щоб її купляти. Таких багато ігор ти не запустиш, драйвера не оптимізовані, і відповідно гра або запуститься в чорному екрані,
або просто буде помутка гри, і відеокарта вже більш пасує для батьків, під YouTube або офісних програм. Тепер подивимося в більш реальному використанні. Я тут маю центр Любліна в AutoCAD, і ця програма не сама оптимізована, але на ній багато людей працює. Її особливість — це програма, яка навантажує тільки одне ядро. Її важлива максимальна частота одного ядра при роботі з файлом. На i3 та i5 можна креслити і працювати у програмі, але є якісь дивні підлагування, ніби він задумується і потім відповідає. На i7 уже краще. Частота в 3,7 на одному ядрі уже вивозить і креслити комфортно. Потокове відео YouTube на i3 Full HD немає проблем. А от 2К і 4К уже є пропуск кадрів. А от на i5 та i7 комп'ютер добре відтворює відео і 2К і 4К. Посилання на всі файли та матеріали для цього комп'ютера я залишу в телеграм-каналі. Не забудьте підписатись, подобати відео та залишити коментар. Почуємося у наступних оглядах.